Кабінет міністрів України скерував 905 мільйонів 800 тисяч гривень на підтримку лікарень у період пандемії. Таке рішення ініціювала Національна служба здоров'я України, зважаючи на ситуацію з поширенням коронавірусу. 905 мільйонів 800 тисяч гривень були перерозподілені з програми медичних гарантій. Ці кошти призначені на підтримку малопотужних лікарень на час пандемії коронавірусу. Гроші підуть в усі регіони, будуть розподілені між закладами, які зможуть використати їх на підтримку своєї роботи під час пандемії, аби надавати якісну та своєчасну допомогу пацієнтам. Рішення щодо розподілу коштів для підтримки закладів охорони здоров'я будуть прийматися на рівні місцевої влади.